Ерік Хеберн – фігура неоднозначна. Принаймні, його загадкова смерть наводить експертів на усілякі здогадки. Дехто навіть вважає, що всесвітньо відомий фальсифікатор заплатив життям за власну відвертість. У 1996 році Ерік Хеберн видав книгу «Підручник фальсифікатора. Посібник по виготовленню підробок». Сам Хеберн за 40 років роботи залишив тисячі малюнків, визнаних експертами, як раніше невідомі твори Брейгеля, Ван Дейка та інших майстрів. Він виконував їх на папері, що виймав старовинних книг цієї епохи. Грунтовку та фарби виготовляв з тих же матеріалів, які використовували справжні автори. Деякі з цих фальшаків купили світові музеї. Незабаром після появи книги Хеберна було знайдено мертвим на одній з вулиць Риму. За однією з версій, Хеберн поплатився за те, що розкрив таємниці професії, внаслідок чого ринок заполонили підробки. Хеберн нічого не винайшов, а лише зібрав технічні прийоми фальсифікації живопису. Але щоб зробити фальшак, треба досконало освоїти техніку художника. Іншими словами, аби підроблювати Брейгеля, потрібно бути майже Брейгелем. Інакше технічні прийоми, перераховані в книжці Хеберна, не допоможуть. Ерік Хеберн висловив в своїй книзі парадоксальну думку. Ця історія живопису є суцільним ланцюгом підробок і фальсифікацій. На думку Хеберна, межа між оригіналом і підробкою примарна. Підробка по рівню виконання за своїми естетичними якостями може не лише не поступатися оригіналові, але навіть перевершувати його.